Всеукраїнського фестивалю дитячого та юнацького творчості «Чисті роси» номінація «Образотворче мистецтво». В Сумській області з 15 вересня по 11 жовтня відбувся конкурс дитячого малюнку «Юні художники Сумщини». У конкурсі брали участь діти та учнівська молодь, вихованці загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів Сумщини. Малюнки переможців міських та районних етапів конкурсу розглянуло компетентне журі. Заслужений художник України, член Національної спілки художників України Чередниченко Олександр Миколаєвич, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри теорії та методики виховання Сумського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Сірих Лариса Володимирівна, член спілки майстрів народного мистецтва України, керівник Народної студії образотворчого мистецтва «Країна мистецтва» Валентина Миколаївна Коздровська. Тематика конкурсних робіт вирізнялася залежно від віку учасників. У молодшій віковій групі, вік учасників від 7 до 10 років, тематика робіт «Світ мого дитинства» третє місце посіли. Від українського козацтва до сучасного українського війська. Саме за такою темою працювали конкурсанти старшої групи віком від 14 до 18 років. За результатами своєї праці третє місце отримали Назаренко Альона, вихованка гуртка образотворчого мистецтва Кролевецького районного будинку дітей та юнацтва, вихованки гуртка образотворчого мистецтва «Акварелька» Ямпільського районного центру дитячої та юнацької творчості Порховата Марина і Банна Тетяна серед колективів основного рівня виконавської майстерності. Та Огі Марія, вихованка студії образотворчого мистецтва «Мальва» Шостинського міського центру естетичного виховання. Омельченко Наталія, вихованка зразкової студії образотворчого мистецтва «Гармонія» Конотопського центру дитячої та юнацької творчості серед колективів вищого рівня виконавської майстерності. Друге місце зайняли Гайдар Наталія, вихованка гуртка образотворчого мистецтва Сумської спеціалізованої школи номер 10. Та Яковенко Світлана, вихованка гуртка образотворчого мистецтва «Чарівна палітра» Сумської загальноосвітньої школи номер 24 серед колективів основного рівня виконавської майстерності. Скрипник Софія, вихованка гуртка «Юний художник» Великописарівського будинку дитячої та юнацької творчості. Глущенко Вікторія, вихованка творчого об'єднання образотворчого мистецтва Сумського районного будинку дітей та юнацтва. Панасенко Іван, учень Конотопської загальноосвітньої школи номер 10 серед колективів основного рівня виконавської майстерності. Та вихованка зразкової студії образотворчого мистецтва «Ромен Світ» Роменського центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю Фесенко Марія. Вихованка зразкової студії образотворчого мистецтва «Гармонія» Конотопського центру дитячої та юнацької творчості Груша Анастасія. Вихованка зразкової студії образотворчого мистецтва «Світ фарб» Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю Кадуріна Марія, колективів вищого рівня виконавської майстерності. Дипломом обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю другого ступеню нагороджені Буклач Анастасія, учениця Конотопського навчально-виховного комплексу, Коваль Богдана, учениця Краснопільського загальноосвітньої школи, та Якушева Ірина, вихованка Народної студії образотворчого мистецтва «Полісяночка» Ямпільського районного центру дитячої та юнацької творчості. І Приходько Марія, вихованка гуртка образотворчого мистецтва «Чарівний пензлик» Сумського районного будинку дітей та юнацтва колективів вищого рівня виконавської майстерності. Переможцем стала Кульша Ангеліна, вихованка гуртка образотворчого мистецтва «Акварелька» Ямпільського районного центру дитячої та юнацької творчості серед колективів основного рівня виконавської майстерності. Тюра Поліна, вихованка Народної студії образотворчого мистецтва «Полісяночка» Ямпільського районного центру дитячої та юнацької творчості серед колективів вищого рівня виконавської майстерності. Роботи юних художників середньої групи, вік учасників від 10 до 14 років, за темою «Мілий захисник України», розподілились наступним чином. Третє місце – Зайчикова Галина, учениця Конотопської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату. Калініченко Ярослав, учень Конотопської загальноосвітньої школи номер 11. Барабаш Руслана, вихованка гуртка образотворчого мистецтва Чернослобідського навчально-виховного комплексу серед колективів основного рівня виконавської майстерності. Вихованки зразкової студії образотворчого мистецтва «Світ фарб» Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю Перчула Катерина і Яременко Єлизавета серед колективів вищого рівня виконавської майстерності. Та Рівчанська Катерина, вихованка зразкової студії образотворчого мистецтва «Ромен Світ» Роменського центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю.
Друге місце розподілили між собою Корило Діана, вихованка гуртка образотворчого мистецтва Липоводолинського будинку для дітей та юнацтва. Юхно Анастасія, вихованка гуртка «Юний художник» Великописарівського будинку дітей та юнацтва, серед колективів основного рівня виконавської майстерності. Рябуха Ангеліна, вихованка Народної студії образотворчого мистецтва «Полісяночка» Ямпільського районного центру дитячої та юнацької творчості. І Паламарчук Марія, вихованка зразкової студії образотворчого мистецтва «Світ фарб» Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, серед колективів вищого рівня виконавської майстерності. Перемогу отримала Ліжа Ельвіра, вихованка гуртка «Палітра» Глухівського районного будинку творчості школярів серед колективів основного рівня виконавської майстерності. Та Ільченко Владислав, вихованець Народної студії образотворчого мистецтва «Полісяночка» Ямпільського районного центру дитячої та юнацької творчості колективів вищого рівня виконавської майстерності. Гриценко Юрій, вихованець Народної студії образотворчого мистецтва «Полісяночка» Ямпільського районного центру дитячої та юнацької творчості. Лісовська Дарина, вихованка зразкової студії образотворчого мистецтва «Світ фарб» Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю серед колективів вищого рівня виконавської майстерності. Перше місце зайняла робота Уси Кнелі, вихованки гуртка образотворчого мистецтва Липоводолинського будинку для дітей та юнацтва серед колективів основного рівня виконавської майстерності. Також перше місце посіла Кобрись Карина, вихованка Народної студії образотворчого мистецтва «Полісяночка» Ямпільського районного центру дитячої та юнацької творчості серед колективів вищого рівня виконавської майстерності. Малюнки переможців конкурсу розміщені на сайті Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. До побачення! На все добре!